Миколаївські вікінги вийшли до фіналу чемпіонату України першої ліги із американського футболу. За цю можливість вони боролись із херсонськими акулами. Для миколаївців ця гра була знаковою, адже 3 роки тому саме акули допомагали спортсменам створювати команду. Вікінги зізнаються, що боялися цієї гри, тому що 7 останніх спільних матчей вони програли. Суперник наш звичний суперник. Сьогодні вони усилились легіонерами з других команд. Привезли сюди команду з Маріуполя, команду Запорожжя. Ми ж виступаємо своїми силами, боремося за вихід в фінал. Гра серйозна, напряжена, команда сильна. Настроєння бойове, гра принципіальна. Ми довго йшли к этому дню. Зараз полуфінал, і ми робимо все, щоб вийти в фінал. Протягом першої половини гри рахунок так і не відкрили. За цей час всі члени миколаївської команди отримали забої та ушиби. Та завдяки своєму настрою вікінги таки змогли одержати перемогу. Завершилася гра із розгромним рахунком 14-0 на користь миколаївців. На самом деле в них никто не сомневается, они всегда у нас самые лучшие, самые первые, мы их будем всегда поддерживать, они у нас самые-самые молодцы. Хочется, чтобы они дальше развивались, играли и радовали публику. Фінал чемпіонату відбудеться в Харкові. Вікінги зустрінуться із чемпіонами минулого року Атлантами. Чи зможуть наші хлопці перемогти, покаже час. Денис Іванов, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.